Аматорські колективи Сумського району – це особливі люди, які дарують унікальні пісні та емоції. Учасники таких ансамблів – сільські жителі, що у важкому буденному житті знаходять час і місце для прекрасного. Вони вчаться, розвиваються і невтомно працюють над собою. Оце, бачите, далі треба опять спокійно і ніжно. Зрозумієте? Там ви апофеозно, так любите сумщину, а тут уже треба трішки ніжніше. Прошу. Мій рідний край, мій рідний, мій рідний, мій рідний, прошу. Двічі на тиждень у Терешківському сільському будинку культури проходять репетиції вокального ансамблю народної пісні «Пісенне джерело». Ми продовжуємо наш творчий проєкт розповіді про творчі портрети аматорських колективів. Взагалі в Сумському районі працює 48 клубних закладів, 48 бібліотек, 3 мистецькі школи. В закладах культури займаються більше 2500 аматорів. І це 180 аматорських колективів. І зрозуміло, що більшість із них – це вокальні та хорові колективи. Ну, чому вокальні хорові? Тому що пісня завжди йде поруч з народом, і всі люблять співати. І пісня – це завжди нам допомагає. Ансамбль «Пісенне джерело» існує в Терешківці досить давно. Втім, таку назву отримав у 2016-му від нового керівника Валерія Восьмірова. Останній час піднімають наш виконавський рівень, і це зрозуміло, тому що в цей колектив, в цей будинок культури прийшли працювати досвідчені керівники, і, зокрема, Восьміров Валерій Іванович, який довгий час працює в Сумському районі. Де б він не приходив, завжди піднімається рівень виконавський колектива. І тут, в Терешківському сільському будинку культури, коли він прийшов, зразу ми відчули це, коли почали вони виступати на районних фестивалях та конкурсах. Журі відчули, що тут йде планомірна робота над репертуаром, над виконавською майстерністю. І це завдяки досвіду Валерію Восьмірову. Валерій Іванович працює на мистецькій ниві з 1970-го. Саме тоді, завершивши навчання консерваторії, чоловік став викладачем у Вищому училищі мистецтв і культури. Я в училищі працюю з 1970 року. Потім мене запросили паралельно працювати в заклади культури. І перше, де я працював, це в будинку культури «Хімік», де в мене була така посада – музичний керівник, концертмейстер хореографічного колективу «Сумські зорі». Потім я перейшов на насосний завод керівником, теж музичним і концертмейстером хору, народного хору, яким керували Федірко Віктор Данилович і Гук Анатолій Микитович. Вони на сьогоднішній день покійні. От. Потім я взяв у свої руки хор, і ми не показували непогані досягнення. Незмінне захоплення Валерія Івановича впродовж майже 50 років професійної кар'єри – аматорські колективи Сумського району. Завдяки багатому досвіду і природному таланту Валерій Восьміров робить сільські ансамблі відомими і шанованими. Я працював у таких селах, як Велика Чернечина з фольклорним ансамблем «Криниці», теж він займав ведучі місця. Потім я перейшов у село Кіндратівка, у мене теж був ансамбль змішаний, «Зорепад», то вони теж займали ведучі місця, їздили на фестивалі і в Сорочинській ярмарки, і Боромля, і так далі. Тому мені важко було з ними розставатися. Тимчасово попрощатися з улюбленим захопленням Валерія Восьмірова змусила хвороба. Одразу після видуження він повернувся до справи свого життя – музики. Чоловік продовжує викладацьку діяльність, паралельно працює художнім керівником вокального ансамблю народної пісні «Пісенне джерело».
Вони всі люблять пісню і люблять співати, а це дуже важливо в самодіяльності. Вони йдуть на репетиції не з-під палки, як кажуть, а з задоволенням. І коли я приїжджаю, вони, ну, я бачу, що вони хочуть отримати той заряд енергії, пісенної енергії, щоб зігріти собі душу, щоб трошки віддихнути від свого хазяйства. І в нас репетиції завжди проходять... Ну так, весело, з юмором. У колективі мені дуже приємно працювати. Дівчата дуже талановиті, співучі, веселі, люблять співати українські пісні, патріотичні і жартівливі. І мені це дуже приємно. Я, ну, получаю велике задоволення від цих репетицій. І тому, скільки буде сил, я буду працювати в самодіяльності. За таку наполегливість і жагу працювати Валерія Івановича не втомлюються хвалити вихованці, учасниці вокального ансамблю народної пісні «Пісенне джерело». Валерій Іванович взагалі для нас дуже особлива людина. По-перше, він добрий, він чуйний, він кожну з нас бачить, він кожну з нас, він знає наші сім'ї, хто як живе, хто, ну, він знає про нас все, і ми його за це дуже любимо. Він нас може пригощати і своїм медком, дуже гарний у нього мед, хтось заболіє, він привозить завжди. І ще він започаткував таку традицію, що у кого день народження, він купляє торт, і ми чаюємо. За 2 роки роботи Валерія Восьмірова у колективі репертуар ансамблю значно розширився, а рівень виконання значно підвищився, говорить сільський голова. Наші колективи вже якби задіяні не тільки в районі, а й за межами району, за межами області. Ми вже двічі були на Сорочинському ярмарку, на музичній програмі «Ярмаринка», брали участь, вернулися з дипломом першого ступеня «Пісенне джерело», аматорський гурт «Бабоньки» вернувся теж диплом третього ступеня, маємо нагороди, так що і за межами області. Творчу діяльність Тиришківського ансамблю постійно підтримує районна влада. У 2018 році із бюджету Сумського району виділили 200 тисяч гривень для участі творчих колективів у фестивалях та конкурсах. Хотілося подякувати начальнику відділу культури Юрію Миколаївичу Холодьону за те, що він підтримує наш колектив транспортом, тому що зараз це проблематично, але він ніколи не відмовив нам від цього. Наш колектив бере участь у громадських масових заходах, які проводяться в Сумському районі. Ми виступаємо по селам Сумського району, але їздили навіть в село Веселе Краснопільського району. І люди нас дуже хорошо сприймали і запрошували ще приїхати. Співпраця районної та сільської влади дає змогу проводити ремонтні роботи у Тиришківському будинку культури, який звели у 1962 році. Я прямо скажу, що за період, що я працюю сільським головою, Дорошенко Геннадій Володимирович – це вже 6-й голова адміністрації. Але як-то так склалося, що саме Геннадій Володимирович звернув увагу на Терешківку, і в минулому році з районного бюджету кошти виділяли, ще в цьому році ми самі ремонти робили, але ще на сьогоднішній день у нас невикористаних 50 тисяч з районного бюджету, якими фоє, там вже завезений гіпсокартон, будівельні матеріали, так що освоїмо. Тобто я ще раз повторюю, що я дуже вдячний Геннадію Володимировичу, керівнику району, за підтримку. Завдяки співпраці сільської ради та районного бюджету тут за останні 3 роки були проведені капітальні та поточні ремонти на загальну суму 500 тисяч гривень. Проведені ремонти – це заміна вікон, глядацького залу, сцену. У оновленому будинку культури учасниці аматорського вокального ансамблю народної пісні «Пісенне джерело» вже готуються до 43-го районного фестивалю «Хліборобська пісня», який пройде вже у лютому 2019 року. Thank you.
Зараз в ансамблі пісенне джерело співають 12 жителів Терешківки. У нас всі люди без примусу. Всі заради свого задоволення приходять у вільний час, знаходять, будемо говорити, свій час і вдосконалюють свою майстерність, дякуючи художньому керівнику. Серед учасниць ансамблю і директор місцевого будинку культури. Художній колектив я вже давно ходила і співаю я з 2000 року. А сюди ж, коли прийшла, то в нас зібралися хороші люди, дружні люди, вокальний ансамбль у нас хороший є, дівчатка з удовольствием ходять, жіночки, дівчата, жіночки, у нас жіночки дуже навіть поважного віку є, і вони з радістю приходять на кожну репетицію. Репетиції, які проходять двічі на тиждень, дають змогу розрадити душу, відпочити і поспілкуватися з справжніми друзями, розповідають учасниці ансамблю. У нас склалося так, що в нашому колективі почти всі люди такі, що залишилися без роботи. В нашому селі як такої основної роботи немає. І людина йде хоча б тут отримати віддушину, хоча б тут десь отримати для себе позитив який-небудь, тому що ті домашні справи, вони завжди вже кожному надоїдають, кожному вони вже приїлися і все. І кожна людина йде, я так думаю, що вона йде сюди, щоб хоч трошки поспілкуватися, де щось почути, де щось того і показати трошки себе, як ми завжди кажемо, тому що буденне те, воно засасує, засмактує, і можемо вже стати старушками за всім в тому нашому господарстві домашньому. Марина Степанченко працює бібліотекарем. До ансамблю, розповідає, потрапила випадково, але ніколи про це не шкодує. Я прийшла, коли бібліотекарем працювати, і на той момент була Людмила Іванівна Руденка, головою сільської ради. Вона каже, сьогодні вечором ти приходиш на хор. Я кажу, ви не вгадали, я співати не вмію. Вона каже, то ти не вгадала, приходиш сьогодні на хор. Ну, я прийшла і через дві репетиції, я зрозуміла, що співати я вмію. Сцена дарує особливі відчуття, розповідають учасниці колективу «Пісенне джерело». Емоції, радість, якось, ну, навіть не скажу як, якось таке, ну, підносишся аж. Особливо, якщо дуже багато людей, і якщо дуже гарно зустрічають, не переказати просто. Саме тому пісенне джерело старанно готується і постійно працює над собою, аби знову і знову виходити на сцену і філігранно виконувати найскладніші композиції. За старанну роботу заслужені винагороди керівник вокального ансамблю «Пісенне джерело» отримує грамоту Міністерства культури. Почесна грамоту Міністерства культури України вашому керівнику Восьмірову Валерію Івановичу. Ми хочемо цю грамоту вручити вам, шановний Валерій Іванович, привітати цієї відзнати. Треба це відзнати, тому що де б ви не працювали,
завжди великий виконавський рівень, ваша майстерність, досвід, він дає кожному колективу путівку в життя, путівку на фестивалі обласного та всеукраїнського рівня. Ми дякуємо вам. Дякую я вам за те, що ви мій труд оцінили. Я да, дуже це за поданням приємно. Відділу культури Сумської райдержстрації. Ну і квіти, зрозуміло, від ваших. Квіти теж від імені голови сільської ради, від імені нас. Ми вас теж вітаємо. Дякую, дякую. Бажаємо вам натхнення. Я... здоров'я і щоб ви нас ніколи не покидали. Добре. Так, ну і ще один сюрприз для вашого колективу, подарунок від відділу культури. Да, щоб ви просували свої костюми. Дякую. Така праска гарна. Подарунок практичний, говорять учасниці ансамблю. Тепер костюми стануть ще гарнішими. До підготовки виступів у пісенному джерелі ставляться з усією відповідальністю і креативом. Одну з пісень супроводжують особливим акомпанементом. У ролі музичних інструментів – рубль, гребінка і дерев'яні ложки. Брали, ну качалка – це мала ж, така качалка завбільш, намотували, ложили, примотували, скачували, і тоді отож, отак, і по йому, і воно прасувалося. Ну коли ж було полотно, не те, що шовки, та, а полотно, воно просто збивалося і так, як попрасоване було. Як ви використовуєте інструменти? Як ви використовую? Ну, а, де це моє? Отак. Отак, під музику, в такт, воно все, звук складає звук.